9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. ЦВК залишилося опрацювати менше ніж 0,5% електронних протоколів на позачергових виборах до Верховної Ради. За підрахунками, до парламенту проходять такі партії. На першому місці – «Слуга народу». Ця політсила отримала трохи більше 43%. Далі – «Опозиційна платформа «За життя». За неї віддали голоси понад 13% виборців. Третє місце посіла «Батьківщина» – 8,18% підтримки. Із незначним відривом на четвертому місці – «Європейська солідарність». У неї 8,11%. Останньою проходить до Верховної Ради партія «Голос». У неї майже 6%. Решта не набрали необхідних 5%, щоб потрапити до нового парламенту. Одного українського військовика поранено на сході країни минулої доби. Незаконні збройні формування порушили режим припинення вогню і з гранатометів обстріляли опорний пункт армійців неподалік Причепилівки на Луганщині. Сторони, нагадаю, домовилися про безстрокове перемир'я із 21 липня. Роботи з відновлення мосту через Сіверський Донець у районі станиці Луганської заблокували представники незаконних збройних формувань. Вони не пустили на ділянку українських фахівців, які напередодні мали її обстежити. Щойно ті наблизилися до зруйнованого мосту, їм заявили, це, мовляв, агресія, і не дозволили оглядати місце. Нагадаю про початок спільного демонтажу фортифікаційних споруд у станиці Луганській, зокрема на мосту, домовилися у Мінську 17 липня. Як тільки проєктанти спустились до провалу, вони були попереджені про те, що це буде сприйнято як акт агресії. От, і людина, яка знаходиться на протилежній стороні, військової форми заборонила далі пересуватися. Вибух у Київській області. У селі Крюківщина поранено жінку. У поліції повідомили, вона намагалася закопати гранату, а та здетонувала. Правоохоронцям постраждала, розповіла, знайшла снаряд на смітнику. Наразі слідчі з'ясовують усі деталі цієї події. У Чехії в ДТП з мікроавтобусом загинула українка. Про це повідомляє Мукачево.нет. Транспортна пригода сталася на залізничному переїзді між населеними пунктами Прічина та Петровіце. За інформацією чеських правоохоронців, водій мікроавтобуса не відреагував на заборонний сигнал світлофора і спробував проскочити через переїзд. Загибла жінка була з Івано-Франківської області. В аварії також постраждав 20-річний закарпатець. Державне агентство рибного господарства України звернулося до Грузії з проханням провести власне розслідування трагедії українського травлера Іван Голубець. Судно після тривалої пожежі затонуло біля берегів Мавританії 21 липня. Загинув моторист. У відомстві зазначили, до Грузії звертаються через те, що на момент аварії травлер був тимчасово оформлений у Міжнародному реєстрі торговельного флоту Грузії та ходив під прапором цієї країни. 23 людей потрапили в лікарню Дніпра із діагнозом гостра кишкова інфекція. Усі вони – працівники підприємства з виготовлення вікон. Ймовірно, зле чоловікам стало після відвідин їдальні. Більше розповість Олена Мендалюк. За 4 дні до лікарень потрапили 20 працівників, 10 з них в інфекційне відділення. Лікарі кажуть, стан у всіх середньої тяжкості. Після обстеження та аналізів медики встановили діагноз. У пацієнтів гостра кишкова інфекція. Симптоми, коли вони поступали, це була обща слабость, недомагання. Були симптоми ентероколіта, боль в животі і часте послаблення стула. В настоящий момент їх біологічний матеріал знаходиться в нашій бактеріологічній лабораторії. І позже ми узнаємо результати дослідження. Із журналістами працівники заводу спілкуватися категорично відмовляються. Натомість керівництво розповіло, що на підприємстві їдальні немає, до них привозять готові обіди від приватної компанії, з якою співпрацюють більше 10 років. За цей час жодних інцидентів не було. К нам приходить вже готова продукція, просто йде роздача цієї лінії в термобоксах, тобто для того, щоб продукт не спортився. Вони готують нам, привозять. Звісно, у них є, ну, требуємо документи, які медицинські карточки, да, у сотрудників, які осуществляють тут іменно ту діяльність. На підприємстві постачальнику обідів від офіційних компетерів відмовилися. Не на камеру кажуть, харчування постачають на різні підприємства, однак скарга надійшла лише з заводу. У нас 16 років перший случай, ну розбираємося, а там, що ж мені можемо сказати? Зараз Держспоживслужба перевіряє документи постачальника обідів і дотримання усіх правил та технологій. Поки що нарікання висловлюють лише працівникам заводського харчоблоку. Проводиться і обстеження цього харчоблоку, встановлені ряд порушень і щодо дотримання санітарного законодавства, і порушень щодо обігу харчових продуктів.
По факту встановлених порушень Держпродспоживслужбою винесено рішення про призупинення саме харчоблоку на 10 робочих днів. У Держпродспоживслужбі триває розслідування, чекають ще на результати експертиз. Олена Моделюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Чималий арсенал зброї та наркотики виявили прикордонники у пункті пропуску «Краківець». 30-річний громадянин Франції заховав їх у панелі приладів автомобіля і під декоративною обшивкою дверцят. Там знайшли три пістолети Макарова і автомат Калашникова. В іноземці також виявили згорток марихуани. Його чоловік намагався провезти через кордон просто в кишені. Наразі тривають слідчі дії. У Рівному на хабарі затримали патрульного. Поліцейські кажуть, у ДБР хотів збагатитися на 2000 доларів. Гроші вимагав у місцевої жительки, син якої перебуває в слідчому ізоляторі. Натомість обіцяв допомогти йому уникнути кримінального провадження. 23-річного правоохоронця взяли на гарячому. Тепер його можуть позбавити волі на 8 років. 12 мостів і всі аварійні. На Прикарпатті влада не може впоратися з ремонтом доріг в одному з районів. Їх не ремонтували вже півстоліття. Місцеві жителі погрожують масовими протестами. Чи є шанси, що їх почують? Дізнавалася Жанна Дочак. Селяни розказують, місто обвалився після останніх проливних дощів. 3-метрове провалля дорожники засипали глиною та дровами і рух відновили. Аварійною переправою тепер курсують навіть рейсові автобуси, бо іншого доїзду в село немає. Тимчасово, типу, щоб ми їхали. Центральна дорога доїзду Космача. Тому що немає інакшого у нас доїзду. Ще є через Пістень, але там також скала така, що вона теж з нинішнього до завтра так само завалиться. Люди бояться нової зливи, адже всі 12 мостів в селі аварійні. Деякі підперті ось такими прогнилими дерев'яними балками. Це люди своїми силами зробили. Навіть людей не просто було весілля і не може було нічого довести. Це може місяць, може другий, може тут якась машина впаде з моста. От так, так воно виглядає ситуація. Не в кращому стані і дорожнє полотно. Востаннє асфальт тут стелили у 50-х роках. Та чи не найскладніше працівникам швидкої? От везла я жінку з родами, у родах. На ямі як гримнуло, все, дитина народилася. Якщо в нас є серйозна травма, у нас є наявність наркотичних знеболюючих, вони просто не діють. Ви собі можете уявити, що я людині можу вколоти морфій, і людина так кричить, що просто після того больовий шок наступає. Дорога і мости на балансі обласного департаменту будівництва. Грошей полагодити їх самотужки громада не має, запевняє голова. Бюджет ОТГ – 53 мільйони гривень. Цього не вистачає навіть на комунальні дороги, яких у Космачі аж 157 кілометрів. Капітальний же ремонт обласної траси коштуватиме щонайменше 200 мільйонів. Були ми у Києві з цими дорогами, були у Франківську, всюди написали, всі документи ми маємо, відповідь одна – нема грошей. На дорожні потреби області цього року виділили всього 350 мільйонів гривень. Із цієї суми на Космач не передбачено ні копійки. Тим часом горяни кажуть, якщо аварійні ділянки не відремонтують, готові до масових протестів. Жан Дучак, знову Автоназ, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. У Києві близько 40 історичних пам'яток занепадають у руках приватних власників. Будинки обвалюються, їх підпалюють і свідомо доводять до руйнації. Штрафи за таке недбале ставлення вкрай низькі. Особливо порівняно з прибутком, який можна отримати, якщо на місці старої будівлі звести, наприклад, бізнес-центр. Магда Кривов'яз дізнавалася, чи можна вплинути на недобропорядних власників. Від цієї подільської будівлі 19-го сторіччя залишилися хіба що стіни. Колись це був прибутковий будинок чернігівського купця Вертипороха. Тепер тут панують безхатченки. Історична пам'ятка вже неодноразово змінювала власника, проте ніхто досі не потурбувався про її збереження. Це якби така біла пляма на карті Подолу, постійно занепокоєні мешканці. Дуже часто пожежі відбуваються. От позаминулого тижня була чергова, нам відомий власник, йому направлено припис відповідний. Якщо до кінця місяця він не буде вживати заходів, які будуть спрямовані на відновлення цього об'єкту, то ми будемо застосовувати фінансові санкції. Цьому будинку позаминулого сторіччя пощастило більше. І хоча у вікнах буяють дерева, тут вціліли і стіни, і перекриття. Ще один приклад яскравий неналежного утримання пам'яток. На жаль, на сьогодні органи охорони культурної спадщини позбавлені будь-яких інструментів впливу на власника об'єкта, оскільки за наявною інформацією він зареєстрований за межами України. Таких
приватних і майже зруйнованих пам'яток у Києві близько 40. І хоча за доведення будівлі до такого стану існує покарання, воно радше символічне. Якщо власник – фізична особа, штраф від 1,5 до 17 тисяч гривень. Якщо ж юридична, ціна питання в 10 разів більше. Але і такі суми не лякають власників, адже земля під будівлею значно цінніша, кажуть у КМДА. Тепер там вигадали, як змінити ситуацію, подали відповідний законопроект до Верховної Ради. Буде штрафні санкції застосовуватись як і для юридичних, і для фізичних в розмірі 500 000 гривень. Власники, які мають там ціль довести до руйнації, завалити цю пам'ятку і побудувати там щось нове, я думаю, що передумає і буде рухатися по дорозі реставрації. Якщо ж штрафи не подіють, то місто зможе примусово викупити будівлю. Законопроект уже витримав перше читання, комісії вже був у черзі на остаточне голосування. Проте нардепи минулого скликання так до нього й не дійшли. Тепер його розглядатиме вже новий парламент. Магда Краєва, Сергій Єременко, новини, телеканал Інтер. Рятувальникам Южноукраїнська на чергуваннях відтепер компанію складають білки. Тваринки в місцевій пожежній частині оселилися випадково. Двоє білченят упали з дерева. Їхня мати загинула під колесами автівки, тож співробітникам ДСНС довелося забрати малюків. Тепер у них власне помешкання і імена Чіп і Дейл. Малеча звикає до дорослої їжі, сухарів і насіння. Рятувальники кажуть, щойно тваринки підростуть, повернуть їх до рідних домів. У столиці Туреччини Анкарі невідомий чоловік вистрілив у радника посла Білорусі Олександра Пуганчева. Дипломат зазнав серйозних поранень, його доправили в реанімацію. Нападник наклав на себе руки. У МЗС Білорусі повідомили, стрілець був психічно неврівноваженою людиною. За даними деяких ЗМІ, він жив поряд із Пуганчевим і між ними тривав давній побутовий конфлікт. Уперше в історії Бельгія оголосила найвищий червоний рівень небезпеки через спеку. Його запроваджують, якщо 3 дні поспіль температура сягає 32 градусів. По всій країні жарінь б'є рекорди. У провінції Лімбург зафіксували майже плюс 40. Такого не бачили від початку спостережень у 1833 році. Такі ж показники на термометрах у сусідніх Нідерландах і Люксембурзі. Синоптики кажуть, четвер буде найспекотнішим днем у всій Західній Європі. Чи не найбільше від літньої спеки потерпає Франція? У Парижі сьогодні прогнозують до плюс 42, і така аномальна жарінь небезпечна для Нотр-Даму. Французькі архітектори застерігають, споруда може зруйнуватися, бо надто швидко висихає після пожежі. Особливо непокоїть фахівців ті частини будівлі, до яких вони ще не можуть дістатися. Зокрема, вціліли склепіння собору. Нині фахівці готуються починати реконструкцію Нотр-Даму. Над вигорілим дахом натягнули брезенти і закріпили опори. Ми дуже непокоїмося через спеку. Собор постраждав і від вогню, і від води, якою пожежники гасили полум'я. Кам'яна кладка просякнута вологою, вона нерухома і стійка. Про це свідчать дані з датчиків, які ми встановили по всій будівлі. Але я боюся, що коли кладка висихатиме надто швидко, вона втратить щільність, свою структуру і склепіння завалиться. За рік до Олімпійських ігор у Токіо презентували оригінальні нагороди. Винахідливі японці виготовили їх із уживаної електроніки, зокрема смартфонів і планшетів. Міська влада по всій країні зібрала майже 79 тисяч тонн електронного непотребу. Вага олімпійської медалі становить майже 550 грамів. Для жителів Японії така концепція виявилася цілком вигідною. Зазвичай за утилізацію їм доводиться платити. Олімпіада в Токіо відбудеться з 24 липня по 9 серпня. Іспанські аграрії впроваджують нові методи боротьби зі шкідниками. Органічні. Вирощують армію комах-хижаків, які нищать паразитів. Де таке застосовують? На практиці знає Анна Філь. Антоніо щоранку оглядає свої угіддя. Перевіряє, чи не завелися на перці шкідники. Уже кілька років він не обробляє рослини пестицидами. Натомість розвішує пакетики з природними ворогами паразитів – крихітними комахами. Вони працюють постійно, випускаєш раз, і вони нищать шкідників тижнями, навіть місяцями. Між рослинами і комахами існує певний симбіоз. Урожай потім кращий і шкоди для довкілля ніякої.
Таку біоармію розгорнули посеред справжнього пластикового моря. Так місцеві називають 30 тисяч гектарів теплиць на узбережжі Середземного моря в провінції Альмерія. Тут врожай збирають цілий рік – томати, огірки, перець, баклажани. Це половина усього іспанського експорту овочів і фруктів. Комах борців зі шкідниками вирощують там само. Це французький проект. Наша мета – виростити 100 мільярдів комах, щоб задовольнити попит на ринку, і досягти обігу у 10 мільйонів євро на рік. Екологи все ж таки непокояться. Навіть якщо пестициди не застосовувати, загрози для природи залишаються. Навіть якщо така практика видається більш екологічною, насправді вона порушує природні ритми і біорозмаїття. Крім того, доводиться усе ж таки застосовувати хімікати і добрива. Утім, масштаби комашиних військ досі невеликі. Для боротьби з паразитами їх застосовують менш ніж у 10-й частині усіх теплиць в іспанській Альмерії. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Танки, літаки і гелікоптери під водою. Такий незвичний музей бойової техніки відкрили в Йорданії. Розташували експозицію в Акабській затоці. Це популярна серед дайверів місцина. На глибину 28 метрів занурили 19 одиниць військової техніки, яка вже не придатна для використання. Організатори сподіваються, що коли бойові знаряддя обростуть коралами, приваблюватимуть іще більше туристів. Французький винахідник зібрався перетнути Ла-Манш на флайборді. Це летюча реактивна дошка, яку він розробив власноруч. Відчайдуха звуть Френкі Запата. Політ запланував на сьогодні не випадково. Рівно 110 років тому проток вперше перетнув літаком його земляк Луї Блеріо. Френкі сподівається досягти британського узбережжя за 20 хвилин. Летітиме зі швидкістю 140 км за годину на висоті 15-20 метрів над морем. Каже, без щонайменше місяця тренувань на флайборд ставати не варто. Коли летиш, відчуття не передати словами. Усім тілом відчуваєш повітря, вчишся маневрувати. Напевно, можна сказати, це боляче. Потрібна гарна фізична підготовка. Ноги і м'язи живота просто горять. Якщо поглянути збоку, здається, летіти легко. Насправді ж позаду години виснажливих тренувань. У місті Адершпах на півночі Чехії відбувся фестиваль слеклайну – ходіння стропою. У заході взяли участь близько 200 людей із понад 40 країн. Ширина стрічки, якою треба пройти над прірвою, від 1,5 до 5 сантиметрів. Серед учасників були і новачки, і досвідчені професіонали. Вони продемонстрували решті учасників свою майстерність, пройшовши стропою поміж двома високими скелями. Я почав захоплюватися слеклайном 3 роки тому, коли мені було 18. Ним займалися мої друзі, з якими я жив. Це було весело і до того ж добра практика для мене, адже я ніколи особливо не займався спортом. Все вийшло природно, я люблю поводитися як мавпочка. Як розвиватимуться події, розкажу вам у випуску опівдні. Тоді побачимось. До зустрічі.